Іван слухав музику на максимальній гучності, гітарне соло пісні розрізало стіни та заважало сусідам. Він ігнорував їх та слухав далі. Коли годинник показував вже далеко за 3 годину ночі, він вимкнув пісні та впав на ліжко, немов та колода. Але у двері постукали. Він хотів встати та відчинити, аби поставити на місце якусь бабцю, яка вважає, що має право заважати йому жити так, як він вважає за потрібне. Але втома змусила його лежати далі. Він ігнорував стукіт у двері, що лунав вже не годину, та спав. Аж раптом стук почав лунати з-за вікна.